Одеситка Вікторія Кожухар з вересня минулого року дарує свій голос багатьом героям нашої передачі. Акторка дубляжу потрапила до Кишинева у перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Пригадує, як рік тому, 1 березня, разом з донькою перетинали кордон з Молдовою. Довелося пройти пішки понад 10 кілометрів. Був мокрий сніг, і спочатку ми їхали на машині, а потім машини стояли, нічого не рухалось, треба було йти пішки. І ми йшли пішки з донькою, у нас були тільки рюкзаки. Йшли до кордону десь около 3 годин, і потім ми стали. У людей було багато, дуже багато, і вони прибували. І 6 годин ми стояли майже на місці, і ми дуже продрогли. От продрогли геть. І вже нічого не хотілося, і відійти не можна було, і рухатися не можна було. Було дуже тяжко. Донька вже не могла тримати сумку, я ще взяла її. І морально, і фізично було дуже тяжко. З тих пір життя Вікторії змінилося кардинально. Розповідає, не могла сидіти, склавши руки, тому шукала можливості стати корисною іншим біженцям. Так потрапила сюди, до нового центру для біженців, який тоді щойно відкрив Конгрес українців в Молдові. Зізнається, працювала до виснаження, та тоді це стало для неї порятунком. Для мене колись волонтерство – це було тільки слово. Я чесно скажу, що я не знала, що це за люди. Я не знала, чим вони займаються. Зовсім. От не знаєш, узнай. Перші місяці війни я буквально доходила до ліжка і валилася просто. Оце для мене було. У мене зато безсонниця прийшла. Як рукою зняла. Я так запрацьовувалась, що майже я доїжджала додому, душ і все, і я валилася з ніг. Центр розміщення по вулиці Друмол-Війлор в Кишиніві з перших днів березня 2022-го став транзитним хабом для біженців з України. Сюди автобусами доправляли людей з прифронтових територій, і звідси вони вирушали далі, до безпечних держав Європи. Історії, які Вікторія чула від співвітчизників зі всієї України, а вже ж не могли залишити її байдужою. Є люди, котрих ми відправляли за кордон, котрі тут, в Молдові, були навіть обречені в плані здоров'я. Дуже страшні були ситуації. У нас був чоловік, його вивезли на той час з гарячих точок, але він обезболюючі уколи робив собі сам. Таблетки вже не брали його. Була травма в бідрі. Зробили операцію, поставили штифт металевий. Потім той штифт здвинувся з міста, і кожен рух йому доставляв жутку біль. І ми їх буквально на руках доносили до автобуса. І вони все-таки поїхали за кордон, і там їм оказали медицинську допомогу. В Германію в якійсь спеціалізованій лікарні для інвалідів. І він там і живе, його прооперували, зробили операцію, і він майже ходив вже сам. І таких історій було дуже багато. Через війну родина нашої героїні розділена. Поки вона з донькою в Молдові, чоловік із сином лишилися в Україні. Але Вікторія знаходить сили жити і творити на новому місці. В рідній Одесі у неї була своя студія східного танцю та йоги. І тут, в Кишиніві, українці вдалося повернутися до улюбленої справи. Тепер танці та йогу вона викладає для інших українок та для молдовських волонтерів. Справа в тому, що я працюю в таксі, і Вікторія була моєю пасажиркою. Потім я дізналася, що вона допомагає біженцям. Вона і мені допомагала, дуже хороша жінка. Вона запропонувала перейти на йогу і танці, а я сама спортсменка, займалася кікбоксингом. І якраз давно хотіла спробувати східні танці. Тут дуже хороша енергетика, дівчатка прекрасні. В серпні минаючого року Вікторія приєдналася до команди щотижневика і розпочала свою кар'єру акторки дубляжа в рамках проєкту ЮНЕСКО «Підтримка біженців з України в медіа» за фінансування уряду Японії. Каже, ніколи не думала, що життя приведе її до роботи на телебаченні. Але новий фах українці прийшовся до смаку, і вона швидко опанувала ази професії. Свою місію Вікторія бачить у допомозі іншим. Каже, хоче віддячити Молдові за порятунок українців. Я дуже вдячна Молдові. Буду вдячна все життя.
і буду всім розповідати, яка чудова, гостеприємна Молдова, який чудовий народ. Молдовани поставились до наших дітей як до своїх, допомагали всім, чим могли. І їжа, і житло, і нічого не требувало взамін. Я мрію про мир в моїй країні і во всіх країнах, де відбувається така ситуація, як на Україні. Я хочу, щоб був мир для всіх, щоб діти просипалися не від вибухів, а від лучиків сонця.